У Дарницькому районі столиці мешканці кількох будинків більш ніж тиждень без опалення і гарячої води. Чому комунальники досі не ліквідували аварію, розбиралися мої колеги. Марина з 7-річним сином вдень виходить на вулицю, аби не мерзнути вдома. Минулого тижня батареї в їхній квартирі стали холодними. Відтоді близько тисячі жителів багатоповерхівки гріються хто як може. Поки на вулиці було тепло, це не так критично відчувалося. Останнє час йде похолодання, а на тиждень воно ще усилиться. Вот сегодня утром я встала, в детской у меня 15 градусов было. Это при том, при всем, что я два дня уже не выключаю теплый пол на кухне и держу включенными кондиционеры практически круглосуточно. Ну, у меня младшему 9 месяцев ребенку, конечно, для меня это очень острая проблема стоит. Через те, що у будинку одночасно працює багато електроприладів, кондиціонерів та обігрівачів, кілька разів вимикалося світло. Всякі бувають обставини. Може день не бути тепла, два. Але коли тепла понад тиждень, і коли всі мешканці, маленькі діти, пенсіонери і інваліди бідують, просто-напросто бідують. Пляшками сплять люди, під одіялами сплять теплими, на електропростинях, як німці в полоні. Жителі сусідніх 9-поверхівок також відрізані від тепла. Та чому ж комунальники досі не ремонтували теплотрасу. Річ у тім, що порив стався саме на тій ділянці, де розташований приватний будинок. А власниця садиби пускати комунальників до себе додому відмовляється. Чим вона це пояснює? Тим, що декілька років тому назад вже був порив на території її будинку. І після того, як Євререконструкція усунула аварію, благоустрій її території не був приведений до ладу. Та позбавлені тепла жителі багатоповерхівок готові оплатити ремонт садиби, завести родючий чорнозем за власний рахунок. Жінка опирається, мовляв, без гарантійного листа від комунальників розпочинати роботи не дозволить. Невже я так багато вимагаю, що прошу гарантійного листа, в якому вони напишуть, що вони мені зроблять благоустрій моєї території, поставлять забор і этот вот не пошкодять мені родючий ґрунт або завезуть мені машину ґрунта. Оскільки ані комунальні служби, ані місцеві жителі домовитися із господаркою приватної садиби не змогли, тепловики шукають альтернативний шлях вирішення проблеми. В цей час місцева влада перевіряє, чи законно звели приватний будинок на ділянці, де проходить теплотраса. Лариса Зубенко, Сергій Єрьомінко, подробиці, телеканал «Інтер».